цього двоповерхового будинку виїхали всі мешканці. Ворожа ракета, що впала під його вікнами 20 жовтня, фактично зруйнувала одну з його стін, пошкодила квартири і комунікації всередині. І дотепер місцеві продовжують прибирати дім від будівельних уламків. Окна всі вибиті, пленка заб'ємо окна, ну, законсервуємо квартиру, закроємо, поставили замок. Чия це квартира? Квартира моєго товариша. Він сам на Западній. До сусідньої одноповерхівки повернулось подружжя пенсіонерів. Кажуть, можуть перезимувати вдома. Вони в той же день вирівняли весь у нас. Да, от там перекрили повністю, а тут встановили повністю. Тобто в хаті тепло? Да. Да, да. Ребята насчет газа, они молодцы. Только мы с соседом то 5 дней были без света, потому что мы, оказывается, к спецшколе относимся по свету, мы покуда вот это наладили. А так газ нам сразу. А це домогосподарство родини Підопригорів, що в центрі Комушувахи. Від снарядів, котрі прилетіли на парашутах 14 жовтня, воно зазнало найбільших руйнувань. Відтоді господарі залатали на будинку дах та вікна, прибрали з подвір'я уламки, але самі переїхали до міста. Кажуть, лякаються обстрілів, та й пошкоджена хата не утримує тепло. Я безробітна. Чоловік мій на оборзівному працює, і оце ж йому працювати треба з півперву до восьми вечора, і мене як нема добиратися сюди. Ми сняли просто квартиру. Спасибо, люди теж добрі попалися. Нам тільки за комунальні услуги платить, за квартиру ми не платимо. А тут як часто буваєте? Кажі двоє. Загалом на цій вулиці пошкоджено близько десятка домоволодінь. У будинку пенсіонерки Марії Миколаївни вікна й досі не вставлені. 85-річна жінка живе у прибудові. Майже не ходить після того, як ще влітку тікала від обстрілів і зламала ногу. Каже, діти допомагають, полагодили у прибудові шибки, а на ремонт хати немає грошей. Він падав там із верха, і всі ото так, де трохи позатикали, то, що там позакривали. Ще не вікна, ці шибки ще не повставлювані, бо того скла немає, то того. А там ту хату я закрила, не живу там, а пішла в Рім'янку. Аби перезимувати, старенькій потрібні й дрова, каже донька. Ночі не думаю, на чого дима. Пішла в посовіт, написала заявлення на дрова бабушки. До сих пор нам то не положено, нам за 60 не положено дрова. А бабушки написали заявлення, так ніхто їх і не привозить. Пішла посовітуся на тій неділі, кажу, що з дровами? Ще нікому не дають дрова. Люди допомагають один одному ремонтувати помешкання. Частково будівельні матеріали надає місцева влада, принаймні, аби залатати дахи та вікна. Хто не зможе перезимувати вдома, свої домівки буде відновлювати вже навесні, розповіли Суспільному селяни. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.